мистецтво молодих художників обласного центру сьогодні представили на суд глядачів. 30 учасників, 100 картин у виставці графіки та живопису «Мистецький Тернопіль». Митці у своїх роботах надзвичайно вдало відобразили і чарівні пейзажі, і миті сьогодення, та надали можливість отримувати емоційне задоволення від з'єднання з творами мистецтва. Любов і Володимир познайомилися, навчаючись у виші. Володимир – графік, Любов – живописець. Нині – подружжя. Разом малюють, разом і на виставку подалися. У мене представлені три живописні роботи. Сонячні, добрі, дуже далекі від сьогодення, напевно, але це того, що бракує, того, що хочеться. Чим сумніше, чим важче, тим може хочеться, мені навіть, можливо, хочеться чогось кольоровішого. Я представив на виставку свої графічні роботи, 4. Вони присвячені старій архітектурі Тернополя, якої вже, на жаль, чим раз стає менше. Ця виставка – творчий проект випускниці школи молодого реформатора Світлани Фаленди, яка поставила собі за мету показати розмаїття мистецького життя Тернополя та налагодити спілкування і співпрацю між художниками. Художники старші, члени спілки художників, в них є більше можливостей, в них є своя галерея, і вони там регулярно роблять виставки. А молодь, вони не завжди мають можливість, а ще досить часто не завжди мають таку сміливість показати свою творчість на публіку. Роботи відбирало журі, головою якого був заслужений художник України Євген Удін. Саме він і формував експозицію, на яку потрапили і справді вартісні картини, і ті, які ще потребують доопрацювання. Проте цей бонус, за словами Євгена Удіна, стане стимулом до вдосконалення. Коли ви вже становитесь художником, маєте диплом, то обов'язково шукаєте свій шлях і робіть під себе, щоб то було... Ваша робота, ваше світосприйняття і шукали якісь технічні засоби, як то вирішити свою композицію і довести до вернісажу. Олег Семців представив кілька робіт із своєї серії «Мова галактики», над якою працює уже кілька років. Проте оформити належним чином якось не виходило. Це свого роду те, що нам диктує от космос, зірки, відпочинок на природі, от споглядання цього зоряного неба. От, зокрема, таке відображення знайшло відгук у цих роботах. Заступник міського голови Тернополя Олександр Смик, глянувши професійним поглядом, уже відібрав кілька робіт учасника виставки для оформлення майбутнього мистецького музею Тернополя. Цей художник – Володимир Поворозник. Тут є... промальовані старі закутки Тернополя. Ну, ви знаєте, наскільки час швидкоплинний, що все це завтра буде дійсно історія. І все, що міняється в нашому місті, і воно залишається на таких прекрасних роботах, як саме Володимира Поворозника. Для мене це відкриття. Для мене це сьогодні бачення нових листівок про Тернопіль. Для мене це бачення експозиції міста. Проблема молодих художників – вони не завжди мають можливість виставляти свої роботи на людних вернісажах. На жаль, це дуже дорого, особливо в Тернополі. Чомусь ми в складі арт-групи «Сновиди» були вже не в одному місці, де зала давалася безкоштовно. В Тернополі, ну, наразі це друга молодіжна ще була в спілці, це друга виставка, коли зал дався безкоштовно. Олександр Смик заперечує і каже, що Тернопіль готовий до таких виставок, лише б роботи були достойні. Я весь час повторюю слова Висоцького, якщо ти виходиш на сцену, а це обозначає, якщо ти даєш свої роботи на огляд і осуд глядача, ти маєш про що сказати. Тільки при одній мові ти маєш показати рівень свій роботи, такий, який би відповідав естетичним початкам кожної людини. А кращий учасник цієї експозиції матиме можливість персональної виставки.